Місто працює та розвивається, і робота комунальних служб не припиняється. Про що керівники підприємств щотижнево звітують під час робочої наради, яку проводить Ігор Терехов. Наразі активно ведуться роботи з підготовки до зими, до опалювального сезону. Зокрема, проводиться масштабна реконструкція мереж ХТМ і водоканалу. Разом з тим вирішуються питання, які піднімали харків'яни під час зустрічей з керівником міста. Здебільшого вони стосуються ремонту під'їздів, вхідних груп і покрівель, доріг, тротуарів та впорядкування прибудинкових територій. На зустрічах мені жителі говорять о том, що нужно сделать. Это очень хорошо, что такое идет прямой диалог с людьми, и тут же участвуют все директора департаментов, руководители служб, коммунальных, в том числе служб, и все те вопросы, которые поднимаются, мы сразу берем в работу, и я считаю, что это очень здорово, когда вот идет вот такие встречи, когда идет вот такое прямое общение и вместе со всеми соответствующими службами для того, щоб оперативно рішати всі питання. Разом з тим, зазначив Ігор Терехов, зараз активно ведеться підготовка до святкування Дня міста. День міста – це, звісно, хороше мероприятие. Ми готуємося к нему. Є програма, є розроблена, зараз вона дорабатывается, поэтому я не буду розкривати всі секрети, але думаю, що харківчанам дуже подобається, як ми будемо праздновать День міста в цьому році. А з нагоди святкування у Харкові заплановано низку усіляких заходів, в тому числі і розважальних. Анжела Сушко, Ярослав Кононенко, Харківські звістя. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.